Нескорена Чернігівщина. Реальні історії війни. Книжка створена на основі сюжетів команди журналістів «Челайн». В основі написаного – історії жителів області, які пережили окупацію та ізоляцію. Кілька місяців тому книжку презентували в Чернігові. Цього разу команда вирушила до Корюківки, аби розказати про нескорену Чернігівщину місцевим. Ініціативу підтримав молодіжний центр «Куб», на базі якого і відбувалась зустріч. Молодіжний центр «Куб» взагалі підтримує такі чудові, гарні творчі ініціативи, а тим більше, якщо це стосується справи саме підтримки Збройних сил України і розповіді про події, які відбувалися ось буквально недавно. Ми товаришуємо дуже тісно і плідно із ПАВУМ, із Чевайном, дуже завжди їм вдячні за підтримку інформаційну нашої діяльності. І, приємна співпраця, чому б і не запросити таких гарних, чудових людей до нас черговий раз до Корюківки. У перші дні звільнення території Чернігівщини від рашистської орди журналісти «Челайн» вирушили до постраждалих районів міста і області, аби відзняти історії людей, які пережили всі жахи окупації і ізоляції. Створені сюжети виявились надемоційними, адже пережите зовсім недавно дуже боліло і потребувало уваги. Тому й ухвалили рішення про створення книжки. Меценатом цього медійного проєкту виступив народний депутат від Чернігівщини Борис Приходько. Виникла така ідея проаналізувати всі ці історії горя і сліз, історії розпачу, страху, але водночас боротьби, патріотизму і героїзму. Саме так народилася ідея сформувати все це в книгу. Книжку «Нескорена Чернігівщина. Реальні історії війни» можна назвати історичним документом. Усе написане на її сторінках – оповіді місцевих жителів, які переживали окупацію області. Водночас це свідчення проти армії Росії та письмові докази її звірств. Я дуже вражений тим, як емоції людей вже після того, як вони пережили жахи окупації, вони всі різні, але ці історії є повчальні. Це те, що росіяни не бачать нічого українського. І росіяни будуть робити все, щоб знищити українське і українця. Тому нам нічого не залишається, як написано в кінці книги, вписати дату перемоги. Утім, аби якомога швидше мати змогу занотувати дату перемоги, ми маємо докласти максимальних зусиль на всіх фронтах. Так, наприклад, організатори презентації в Корюківці ухвалили рішення влаштувати благодійний аукціон, головним призом якого стане «Нескорена Чернігівщина». Це буде розіграш, який націлений на те, щоб люди жертвували кошти за цей лот, і потім буде якийсь період, буде якийсь момент, і ті, хто брав участь у цьому розіграші, хтось із них виграє книгу. Під час презентації також обговорили анонси, які команда «Челайн» готує найближчим часом. Так, наприклад, стало відомо про підготовку до публікації англомовної версії книжки. Дуже важливо, щоб про нашу війну, про ці страшні події знало якомога більше людей в усьому світі. Я нещодавно мав нагоду спілкуватися з представниками різних країн і скажу вам, неприємне враження таке є, тому що там досі ще оці наративи, що у нас відбувається щось незрозуміле. От представники Німеччини нам говорять, там, насправді там вас визволяють. Тому ми готуємо зараз англомовну версію цієї книги. Документування всіх звірств російської армії – надважливий аспект на шляху до перемоги. Водночас потрібно, аби українці продовжували вивчати всі ті історичні події, які відбуваються зараз, аби в майбутньому уникнути повторення помилок минулого.